Пане Михайле, сьогоднішній ранковий обстріл, сьогоднішня інформація уже певний час, навіть як для останніх місяців, достатньо тривалий час. Українське небо було відносно спокійним, і ось сьогодні знову атаки, тим більше особливі. В Києві, принаймні, спершу ми почули вибухи, а потім почули сигнал повітряної тривоги. Чому? Є атаки, які атомні ракети. Ну, а ті ракети – це, по суті, свої літаки, який летить по аеродинамічній території. Тобто він летить як літак, тільки як дрон, на швидкості приблизно 900 км на годину, плюс-мінус. Тобто це десь 250, 240, 260 метрів на секунду. Це дозвукова швидкість. І відповідно вони летять, ну, як пасажирський літак, отак скажемо. Та якщо їх випускають в Білорусі, то такі ракети потрібен певний час, щоб долетіти до Києва чи до інших міст України, де вони будуть вже збиті. Да? От. Або, тобто є час на те, щоб сховатися від ракети, які летять по балістичній траєкторії, вони летять з великою швидкістю. Оце як снаряди. Вони вилітають, наприклад, там, з швидкістю 2000 метрів на секунду. Це ракети, які, ну, наприклад, десь 300 ми будемо там розглядати, 2000 метрів на секунду, 2 кілометри в секунду. Там від кордону з Білорусією до Києва 90 кілометрів. Тобто це півтори хвилини максимум, які є на те, щоб зреагувати. І система оповіщення поки спрацює, поки вона дійде до свідомості людей, поки ми одягнемо тапці, щоб збігти, ракети вже будуть тут. То це дуже коротка відстань для того, щоб реагувати. Крім того, в наш час вони будуть маскувати удари, маскувати, наприклад, там вилетіло велика кількість там літаків, який з них випустив чи ні, ми не знаємо. Так само це стосується, наприклад, невеликої кількості ракет, яка є у Путіна, це кінжали, от, позиціонує як високоточні, але як дуже висока швидкість, кажучи. Гіперзвукові ракети, тобто які там перевищують десь 5 разів швидкість звуку. Ну от, внаслідок цього система оповіщення може спрацьовувати трошки пізніше, ніж долетять власне ракети. Те, що ми сьогодні відбувалося. Тобто, прошу, тут не можуть застосувати чи свій кінжал, чи іскандер, чи, наприклад, може, вони там отримали щось з Ірану, не знаю. Це мені невідомо. А ви схиляєтеся до якого варіанту? Бодай за інформацією, яка зараз у відкритих джерелах є, можливо, у вас є якісь свої інсайди. А якщо не можете, не відкривайте джерела, але все ж таки ви схиляєтеся до чого? Росія дещо змінює цю тактику. Певна пауза, зараз інший тип ракет, можливо. Звісно, за звітами офіційними, поки що офіційною інформацією українською, кажуть фахівці, що треба зібрати уламки цих ракет, тоді буде якась точніша інформація. Але все ж таки, про що для вас свідчить те, що от інакше виглядає цей обстріл? Ну, я дивлюсь на це з точки зору боротьби, внутрішньої видової боротьби за владу в Москві. Тому що вони поміняли там свого керівника, знову переміг Шойгу і його штаб, отримав перемогу над Пригожиним і його кувалдою, і тому вони зараз знову, як там Путін, робіть щось, ну, зробимо хоч щось. А що вони можуть зробити? Запустити ракети. От. А ракети ті самі, ракетники ті самі. Тобто все те саме. От. Ну, прийшов Герасимов, повернувся Герасимов, каже, ну, давайте знову атакувати. Ну, я думаю, були все-таки кінжали, от, які там в Росії залишились кілька штук. Ну, це єдине, що ми можемо зараз передбачити. Ну, вірогідність того, що це були, наприклад, іранські ракети. Ну, вони теж є, але я не можу давати цих таких висновків, тому що це мої просто аналітичні висновки. Це, ну, здається, воно так. А як воно насправді? Це показати розслідування, дійсно зібрати уламки і відправити їх відповідно фахівцям, які є в Києві, в достатній кількості, і знають, що з цим робити. Тобто все ж таки, що іранські ракети – це менша дещо ймовірність, ви гадаєте? Я думаю, що, ще це ще менша ймовірність. Пане Михайле, а щодо,
А щодо оцінки самої тактики російської, вона якось змінилася чи ні? І зараз це все ще намагання дійсно вразити критичну інфраструктуру українську? Чи це вже просто такий, ну, безцільний, так би мовити, терор? Просто жести і кроки відчаю певного? Ну, за останні 80 років змінилась тактика ні Путіна, ні його колеги-попередника Гітлера. От як Гітлер намагався за допомогою ракет, які летять по аеродинамічній траєкторії, це ФАУ-1, чи ФАУ-2, які летять по балістичній траєкторії, кошмарити Лондон і Великобританію, так, ну, зараз Путін намагається точно з такою ж мотивацією, такою ж логікою дій кошмарити Київ і Україну. Одна відмінність в тому, що організація роботи в Германії була на вищому рівні, і Гітлер та його промисловий блок робили 4 тисячі ракет на місяць. А Путіна таких можливостей нема, незважаючи на те, що технології пішли досить вперед. Технології на болотах осталися, ну, приблизно організація роботи на тому ж рівні. Збирають десь 40 ракет. Угу. От ця відмінність. А логіка і та сама. Вони намагаються таким терором примусити там якусь країну піти на перемовини, на поступки там, і так далі, і так далі, і так далі. Врешті-решт, це воно не призводить до зовсім ніякого військового результату, тобто взагалі ніякого. Враження цивільної інфраструктури, ну, десь досить дошкуляє нам, простим громадянам. Це очевидно, що це не дуже приємно. Однак, все це призводить до, знову ж таки, зворотнього для Росії результату. Енергосистема України все більше і більше віддаляється від Росії. Ми переходимо на інші стандарти, ми переходимо на інше обладнання. Угу. В результаті Росія втрачає, знову ж таки, втрачає. Угу. Тому, ну, неприємні речі, скажімо так. Але ми отримуємо нову зброю. Я думаю, що найближчим часом і ці балістичні ракети, вони теж будуть вбиватися, особливо над Києвом, а не на чергуванні патріотів. Пане Михайле, про це продовжимо ще говорити. Я лише, аби завершити от тему ранкових подій у Києві, в Київській області, зазначу, що в звітах і в повідомленнях з боку військових було зауваження, що друга можлива така атака, і зараз дійсно в частині областей триває повітряна тривога, все ще не дано її відбою, тому будьте уважними і не легковажте щодо таких повідомлень, тому що вони можуть, ну, ситуація може в собі таїти небезпеку. Україні допомагають озброєнням, але й Росія шукає, звідки би це озброєння взяти. Зокрема, серед цих полів пошуку джерел постачання Іран і Північна Корея. Вони вже передавали Росії зброю і боєприпаси. Вони продовжують планувати нові поставки. І не звертають при цьому уваги на пряму заборону Ради безпеки ООН. Про це заявила постійна представниця США в організації Лінда Томас-Грінфілд під час засідання 13 січня. Далі я цитую. «Ми вважаємо, що Іран зараз розглядає можливість продажу сотень балістичних ракет Росії», – сказала вона. У зв'язку з цим США звернулися до Радбезу ООН із вимогою вжити заходів для припинення цих поставок з Ірану і КНДР. Які є заходи і засоби в руках у Радбезу ООН для того, щоб вплинути на КНДР, Іран? І що може дати оприлюднення інформації? От в політичному вжитку часто просто, коли ти надаєш інформації розголосу, це вже спалює, так би мовити, її. І тоді на якісь політичні кроки, ну, політики, депутати, міністри піти не можуть уже. Але зараз війна – це не просто політична гра. І тому навіть пряме називання речей своїми іменами, про постачання зброї, зокрема, воно поки що не спрацьовувало. От тепер спрацює? Перше. Постачання балістичних ракет Росії з боку Ірану і КНДР – це, по-перше, так би мовити, розкладені заздалегідь яйця Радянського Союзу в інші корзини, де давались технології, які були в Радянському Союзу, іншим країнам. Там вони щось робили. Звісно, їм щось допомагали. Іран намагався купити навіть ракети, які стояли на чергуванні в ППО Києва, це було на початку, навіть таке було. І найбільша небезпека, алло, ви мене чуєте? Так, так, так.
Пане Михайле, так? Прошу, продовжуйте. Все гаразд. Найбільша небезпека була у цьому в тому, що ці ракети можуть загрожувати Європі, Європейському Союзу, тобто країнам НАТО. Путін на сьогоднішній день не мав достатньої кількості таких ракет, які б загрожували, а зараз він їх отримає від КНДР і від Ірану, може отримати. Тому це обговорюється на Раді безпеки ООН. По-друге, від Ірану і від КНДР до Росії ведуть абсолютно неконтрольовані шляхи. Залізнична колія з КНДР і морський шлях від Ірану через Каспійське море. Тобто вони можуть постачати майже без контролю те, що вони захочуть. І це буде, ну так би мовити, видно лише спутників, що щось везуть. Угу. Тому це небезпека не лише для України, а й для Європи теж. І таким чином Європа вже починає думати, цивілізований Захід думати, що з цим робити. Певно, що будуть постачання, це збільшить постачання протиповітряних, протиракетних систем в Україну, тому що з території України і так само з території Польщі можна буде збивати ці ракети, якщо вони будуть летіти на країни НАТО і Європейський Союз. Тобто конфігурація зараз виглядає таким чином, що Іран може ці ракети виробляти, але ну поки політична, геополітична ситуація така, що Іран напряму не загрожує країнам НАТО і не буде використовувати прямо зараз цих ракет. У Росії немає ракет, але вона їх згодна використовувати, і в неї є мотив. І в цьому і полягає небезпека, правильно? Саме так. Саме так. Саме в цьому небезпека. У Ірану нема мотиву там стріляти по Європі, але у нього є там мотиви на, наприклад, у нього є досить великий конфронтація з Ізраїлем, який завжди до нього щось дошкуляв Іран. От. І таким чином, власне, формується така цивілізована коаліція проти нецивілізованих, дуже цивілізованих країн в світі. От те, що відбувається на сьогоднішній день. Тобто це не лише, тобто поле бою не лише Бахмут, не лише Соледар і не лише Київ, поле бою, власне, весь світ зараз стає. Пане Михайле, але можна тут от попросити у вас роз'яснити? Я зараз просто озвучую ще, що трішки відбої повітряної тривоги вже рухаються Україною, тобто наше небо спокійніше, принаймні нам повідомляють військові, що можна вже зараз дещо спокійніше почуватися. Зараз в зоні небезпеки ще залишається Сумська, Дніпропетровська і Донецька області. Решта областей зараз уже в синій зоні, так би мовити. І повертаючись до нашої розмови, от занадто цивілізована навіть відповідь та, про яку ви говорите, що ракети можуть потрапити, але ну от ми будемо намагатися захиститися тим, що розмістимо ППО. Це я так цитую ніби від імені країн НАТО, тим, що розмістимо ППО на українській території, на території Польщі, і до нас не долетить. То, можливо, треба вирішувати щось в іншому місті? Чи є спосіб прямого тиску на той же Іран? Якого тиску? Хто може впливати? Які перемовини можуть вестися, якісь позалаштункові? Якщо озвучує представник Сполучених Штатів на рівні Організації Об'єднаних Націй і Радбезу, вимагаючи від Радбезу вплинути на ситуацію, то які є там способи впливу? Ну, певно, що ми хотіли б почути, що є військовий там якийсь вплив на Іран і так далі. Але, друзі, ну, хто піде воювати в Іран і з якою метою? Да? Тобто, як, ну, цього не буде. Тобто цивілізованим країнам легше захиститись, ніж почати там наземну операцію в КНДР чи в Ірані. Хто цього робити, звісно, не буде. О. Таким чином буде, скоріш за все, ставка на технічні засоби новітні, на перевагу технологічну над країнами, які намагаються ну, кидати в бій просто пушечне м'ясо. От це все єдине, що може бути. І головне у тому, що це звучить на Раді безпеки ООН, те, що озвучується, артикулюється небезпека, власне, для всього світу, не лише для України. Це зрозуміло все. Ну, от цікаво, що хоча поле бою, от в наступній інформації, воно дуже маленьке, ну таке компактне, тому що буду говорити про Соледар. Соледар зовсім-зовсім невелике містечко, хоча там важливе виробництво для України і не тільки, для регіону цілого, тому що про...
Про кам'яну сіль йдеться. Але ось інформація про Соледар якось через весь світ поширювалася для того, аби бути використаною в інформаційній війні. І тут я попрошу вас трішки роз'яснити, чому так. Повідомлення про відступ Збройних сил із Збройних сил України із Соледара виявилося інформаційно-психологічною спеціальною операцією Кремля. Про це повідомляє ресурс StopFake.org. Там розповіли, повідомлення американського телеканалу CNN про нібито організований відступ українських військ із Соледара ґрунтується на інформації з фейкового телеграм-каналу. Він, мовляв, належить 46-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Однак насправді це з'єднання називається 46-та окрема аеромобільна бригада ДШВ ЗСУ. Канал створили ще у вересні, щоб його у будь-який момент міг використати Кремль. Це методи проросійських ІПСО, так попередив StopFake.org. Він наголосив, що згідно із останньою інформацією, Генштабу ЗСУ бої за Соледар продовжуються. І ось тут цікава траєкторія поширення інформації. Так само, як ми про балістичні ракети говорили, ось тут інформаційна атака, але теж за дуже-дуже заплутаною траєкторією. Чому і як це взагалі виходить, що от прямо через CNN впливають на світову громадськість, опосередкованої на Україну, мабуть, тому що CNN достатньо шановане джерело інформації, шановний мовник для того, щоб дослухатися до нього. І з іншого боку, інформація, розмови то вже тривають кілька днів. Невже от один телеграм-канал якийсь анонімний може виявлятися важливішим, ніж офіційні повідомлення Генштабу України і українських військових? Справа в тому, хто є споживачем цієї інформації, кому вона цікава насправді. Ну, ми всі розуміємо, що там точаться бої. Ми всі з вами розуміємо, що Соледар уже майже зруйнований. Ми розуміємо, що на тій території наші знищують росіян в оптових кількостях. Тобто для кого ця інформація? Світ, навряд він знає, де той Соледар знаходиться. Тобто, хто знає, де. Але є одна єдина людина, перед якою має сенс показувати цю інформацію. І тим більше проплачувати навіть її розповсюдження з найбільших джерел, там, щоб вона йшла по всьому інформаційному фронті. Це Путін. Чому? Тому що йому, перед ним треба звітувати. Кому звітувати? Шойгу, Герасимову. Про те, що вони більш активно працюють і більш успішні, ніж Пригожин своєї повагою. От те, що відбувається насправді. Є боротьба за владу в Москві. І зараз, слава Богу, ми вже перенесли завдяки діям українських героїв, українських захисників. Поле бою фактично, воно вже знаходиться в Кремлі. Там відбувається ця боротьба за наступництво влади. Там уже відбувається боротьба за те, хто буде наступником у Путіна і чи доживе Путін до кінця свого сроку. От про що... де зараз мова. І тому, коли там зсувають Пригожина з його Олімпу, скажімо так, який був, хотів бути наступником і показати свою силу з допомогою зеків, то виходить, тепер інша група людей, це силовий блок, і каже, ну що ви тут зеків проти нас погон пускають. Це зовсім інше. Виходить Бестрикін і каже, друзі, ми не тих мобілізуємо. У нас тут отримало громадянство Росії 1 мільйон вихідців з Узбекистану, Туркменістану і так далі. Вони мають служити в армії. І будемо мобілізовувати їх. От що відбувається в Москві. Тому от вся ця картина інформації, вона має одного єдиного споживача. І цей споживач Путін. Для всіх інших. Ми самі знаємо, які канали дивитись в Телеграм. Ми знаємо, що там відбувається. У всіх нас є друзі на фронті, яких ми допомагаємо, тому ця інформація, ми отримуємо її з інших джерел. А оці фейки, вони потрібні саме для того, щоб звітувати перед Путіним про те, як вони гарно воюють і хто з них кращий, не можу слова підібрати гарно, от хто з них чи кращий, чи гірший, не знаю. Пане Михайле, але виходить, от ви змалювали картинку такого дуже глобалізованого світу, коли, аби картинка дійшла до Путіна, треба, щоб вона з'явилася на CNN із Соледара. І з іншого боку, того, що для того, аби, там, не знаю, Пригожину, Шойгу, комусь в Москві, борючись за владу, донести картинку до Путіна, що в нього є можливості використати навіть CNN для того, щоб ця картинка у Кремлі з'явилася.
Ну, насправді це не так важко, тому що робляться закладки, наприклад, якесь джерело виходить на контакт з CNN, з журналістами і дає правдиву інформацію. Там дає місяць правдиву інформацію, два, три, втирається в довіру, а потім в потрібний момент журналістам дає інформацію, яка не відповідає дійсності в інтересах, наприклад, того ж Герасимова. От подивимось по часу. Там, коли вийшов на орбіту Пригожин, пройшов час, за цей час уже щось підготували інформаційні закладки силовики, і як тільки потрібно було, вони задіяли свою агентуру і злили журналістам інформацію. Все, все дуже просто. Це не каже про те, що журналісти CNN використовують неперевірену інформацію. Це каже про те, що спецслужби працюють і в цьому напрямку, і дають журналістам і різну інформацію, у тому числі в своїх інтересах. І як тільки зараз почалась перехід ситуації, переламалась, Пригожина відсунули, вийшов, призначили Герасимова, 40 років вона відсунули, зразу з'явилася інформація, що все, вони вже перемогли в Санедарі. Все досить просто. Уже є перемога, вже не треба нічого робити. Все можете йти до... Пане Михайле, а куди веде ця боротьба? Куди вона доведе, на ваш погляд, ось це змагання кланів? Чи боротьба за наступництво після Путіна? Путін то готується до виборів, в принципі, чи його готують? До них іще 2 роки, але ціляться в них. Йому ще дожити треба до цього. Що ми кажемо? Друзі, досить серйозні речі відбуваються. Путін ввів Росію в таку ситуацію, з якої майже нема виходу. У Путіна єдиний шанс зараз зберегти Росію, цілісність Росії, це згорнути пропаганду, згорнути мобілізацію, вивести війська з України і пояснити всім, що все добре, вже денацифікація відбулася, демілітаризація відбулася, Україна нікому не загрожує. Це єдиний у нього шанс зберегти своє життя, владу і цілісність Росії. Але ж вони ж цим шляхом не йдуть, вони не повертають пропаганду. Вони перемагає військовий блок, який каже, що треба воювати. Ну, значить, буде інший шлях. А знову ж таки, є 2 варіанти дій. Перший варіант дій – це кинути велику кількість мобілізованих, зібрати їх і намагатись утримати ті території, які вони окупували. Стабілізувати фронт. Це те, що вони можуть зробити. Інший шлях – це зібрати велику кількість і пустити їх в велику бійню проти України ще раз. І відгрести вже ще раз. От який з них виберуть вони варіант, це ми будемо спостерігати найближчими днями. І це залежить від того, чи почнеться дуже масова мобілізація в Росії. Якщо вона почнеться, то вони будуть діяти дуже просто, тому що якщо, наприклад, мобілізовувати кількасот тисяч людей, то вони їх будуть хватати, кидати в вагони і зразу відправляти на фронт. Тому що забезпечувати таку велику армію – це досить складне логістичне завдання, особливо для Росії. От. І от що вони виберуть? Або стабілізувати, або робити ескалацію, відгрести по повній, потім там посипеться все. Розвалитися, так. От такий варіант. Спасибі вам, дякую. Дякую, пане Михайле. Спасибі за розуміння акценти, які прозвучали в ефірі. Михайло Притула, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил СБУ, Служби безпеки України, експерт із військової контррозвідки, був з нами на прямому зв'язку.